Вітаю, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму Технотека найсвіжіші новини науки та технологій. З вами Олександр Тріпєтін. Сьогодні в програмі складна форма крил для економічних польотів, концепція боєприпасів на піддонах повітряного базування, автовиробник MG представив геймерський концепт електромобілю, літаючий датчик, який менше за комаху, гусеничний всюдихідний скейтборд, сноуборд з газовим двигуном, сонячні батареї для вічної електроніки. Третя рука для повсякденних справ. Компанія Craft Aerospace пропонує для міжміських регіональних рейсів літак з незвичайними крилами. Головний фізіляш літака Craft дуже схожий на невеликий традиційний авіалайнер. Але коли ви подивитесь на нього крила, ви сильно здивуєтеся. Переднє крило з'єднується з нижньою частиною кабіну, йдучи назад під кутом. Однак на їх кінцях крила згинаються вгору, щоб зустрітися з задніми крилами, які з'єднані з верхньою частиною задньої частини кабіни. Таким чином утворюється свого роду коробчасте крило, яке має ромбоподібну форму при погляді зверху чи знизу. Крафт пропонує для вертикального зльоту та посадки залишити коробчасте крило і електричні стійки на місці, але направити тягу вниз для зльоту і посадки, використовуючи серію закрилків в задній частині крил. Вони розширюються і згинаються вниз, щоб перенаправити повітряний потік, коли потрібна вертикальна тяга, а потім прибираються, щоб забезпечити ефективний політ вперед. Літак буде нести корисне навантаження до 1130 кг і розвивати швидкість до 556 км на годину. Буде використовувати гібридну електричну трансмісію з турбогенератором, що збільшує запас ходу для забезпечення польотів вертикального зльоту і посадки зі зниженим рівнем викидів між об'єктами на відстань до тисячі міль, що за словами компанії покриває близько 65% існуючих внутрішніх авіамаршрутів Сполучених Штатів. Польоти з використанням цього апарату будуть повільніші, ніж традиційні реактивні або турбогвинтові літаки, але на цих відносно невеликих відстанях люди зможуть заощадити значну кількість часу, просто злітаючи і приземляючись в міських вертіпортах, замість того, щоб витримувати рух до них по шосе. ВВС США та Локен Мартін представили концепції боєприпасів на піддонах повітряного базування Rapid Dragon. Зброя була доставлена в вантажних трюмах авіалайнерів C-17 Globemaster і C-130G Super J. Оснащення вантажних літаків ударним озброєнням на піддонах також обіцяє бути набагато дешевше ніж установка додаткових бомбардувальників, що робить цю концепцію ще більш привабливою в той час, коли бюджети розтягнуті. Система також є масштабованою, тому її потенціально можуть використовувати менше або більше об'єкти повітряного перевезення. У той же час обмежений парк авіалайнерів Америки, ймовірно, буде доведений до своєї абсолютно максимальної потужності під час конфлікту між державами. В ході випробувань, пов'язаних зі скиданням піддону з боєприпасами Rapid Dragon з літаків c 17 та ec 130 j літаючі склади були розгорнуті на оперативній висоті згідно з повідомленням Lockheed Martin. Хоча ніяких додаткових подробиць надано не було про те, як високо літіли літаки, коли вони випустили свої вантажі. В ході демонстрації після випуску і стабілізації за допомогою парашутів піддон боєприпасів випускав сурогатні ракети у швидкісній послідовності, аеродинамічно ідентичні крилати у ракеті АГМ 153. Вісім в, яка має заявлену дальність польоту не менше 925 км. Розгортання Rapid Dragon є першою демонстрацією ударної місії на піддонах від завантажених ракетних піддонів на літак до випуску ракет в польот, сказав Скотт Калавей, директор програми Lock and Martin Advanced Strike Program. Лохід Мартін також надав додаткову інформацію про процес націлювання, використованого в тестах. У польотах персонал на землі використовував зв'язок за межами прямої видимості канал спутникового зв'язку для передачі даних про наведення в систему Rapid Dragon, демонструючи можливість націлювання ракет під час спуску. Британський автовиробник MG з упевненістю дивується в майбутнє електротранспорту, представивши електромобіль Concept Maze, створений лондонським творчим центром Сейк Design. Народжений в ці важкі часи тотального переходу в цифрову сферу, MG Maze черпає натхнення в іграх і пересмислює мобільність 21 століття. Сейк дизайн заявляє, що концепт кар відображає домашній ігровий сценарій і передає його у вигляді автомобіля. Планування, деталі, матеріали та кольори засновані на цій ідеї, щоб домогти об'єднати і створити співтовариство навколо мобільності. Відзначаючи реальний цифровий світи, сміливе дизайнерське рішення покликана повернути задоволення від водіння електрофікованим автомобілем, а не просто слідувати від пункту А до пункту Б. В основі MG лежить знайома для геймерів компоновка: диван, контролер і екран. Зовнішній вигляд натненний іграми Повна оболонка з полікарбонату служить вікном як в машину, так і вікном, через які пасажири можуть бачити свій ігровий майданчик. Інші вражаючі деталі, в тому числі відкрите планування кабіни, що забезпечує повний панорамний вид, передній ліхтар, що відкривається, конструкція сидіння з прозорою оболонкою і високотехнологічною тканиною амортизацією, а також складний до користувача інтерфейс, що охоплює всю передню. Частину автомобіля. Шасі видно ззаду, де в ньому розміщені двигуни і змінна батарея в конфігурації Plug and Play. Також видно такі компоненти, як графічний процесор і навіть система охолодження. Коли цей концепт побачить на дорогах, компанія не сповіщає. Раніше вчені розробляли системи, що дозволяють скидати різні датчики для фіксації збору інформації з невеликих дронів або навіть з комах. Але в новому проекті використовується інший підхід. Компанія Північно-Західного університету з Чикаго іллінойс звернула увагу на насіння таких рослин, як клен, яке має форму пропелерів. Таким чином воно не падає на землю прямо, а ловить вітер і летить, дозволяючи рослині розносити своє насіння на набагато більше відстані. Отже, вчені розробили крихітний пристрій, наділивши їх аналогічним аеродинамічним властивостям. Створена ними конструкція має три крила, що кріпляться до гумової подкладки, і електронні компоненти, згруповані в центрі. Електроніка є центром тяжіння, дозволяючи крилам ловити вітер. Нанобот має розмір менше за 1 мм в діаметрі, що, за твердженням дослідників, робить його найменшим літальним роботом з коли-небудь побудованих. Наша мета полягає в тому, щоб забезпечити політ малим електронним системам. Це дозволить нам поширювати функціональні мініатюрні електронні пристрої для вимірювання змін навколишнього середовища, моніторингу різного роду забруднень, відстеження поширення вірусів, говорить Джон Роджерс, провідний автор дослідження. У ході випробувань команда вбудувала в мікропроцесор датчики, джерело живлення, пам'ять та антенну. Щоб продемонструвати широкий спектр завдань, які можуть виконувати ці пристрої, команда обладнала їх різними датчиками, які можуть виявити тверді частинки в повітрі, визначити баланс pH у воді або рівень впливу сонця. Дослідники говорять, що їх можна складати з літаків або будівель, щоб вони розселилися по великій території. І як тільки вони закінчать свою роботу, то буквально розчиняться, ніби їх і не було. Гусеничний всюдихідний скейтборд, сноуборд з газовим двигуном був продуманий ще 8 років тому. З тих пір пристрій допрацьовували, поліпшували, знизивши вагу і снастивши акумулятором. Автором винаходу є австралійський серфер, сноурбадіст і скейтбордіст Ден Болдвін, який раніше створив аналогічний прототип пристрою, відомий як Скар Краб. Ще в 2014 році він сказав, що скоро з'явиться його електрична версія, і ось нарешті презентована дошка Віндетта. Вендета оснащена шарнірозленованою декою, схожою на сноуборд, райдером із двома рядами гусниць як у снігохода. Серфер може управляти пристроєм, переносячи свою вагу. У рух апарат приводять два електродвини постійного струму по одному на кожен протектор, що дозволяє регулювати тягову силу спереду і ззаду. Двигуни живляться від змінного літійонного акумулятора, який, як свержиться, може забезпечити 40 хвилин безпрервної роботи, враховуючи, що вага користувача не перевищує 75 кг, швидкість становить не більше двадцяти п'яти на годину. А поверхня відносно рівна. Сама дошка важить 19,5 кг і максимальна швидкість до рівня 50 км на годину. Інженер також використовував у конструкції портативний бездротовий контролер для прискорення і гальмування. Варто зазначити, що контролер додатково відображає таку інформацію, як поточна швидкість і рівень заряду акумулятора. Планована роздрібна ціна скид всюдихіда становить 6,9 тисяч австралійських доларів або 5 тисяч доларів США. Інженери розробили систему, яка дозволяє електронним пристроям працювати без батарейок. На зібраній сонячній енергії. Винахідники вважають, що це забезпечить нескінченний термін служби. Завдяки бефрі можна буде вирішити проблему електронних відходів, адже щорічно їх накопичується до 53 мільйонів тонн, Вважають дослідники з північно-західного університету Чикаго та Далського технологічного університету. Тому вони розробили систему на базі мови програмування ПІТОН і обладнання для збору сонячної енергії. Вчені сподіваються, що запропонований ними пристрій допоможе скоротити величезну кількість розряджених батарей, які щорічно перетворюються на електронні відходи. Виробники все частіше ставлять питання, як продовжити термін служби батареї свого пристрою. Так ось вони ставлять неправильне питання, пояснює Джозі Хестер, один із творців нової системи. Ми хочемо, щоб вони забули про батареї і замість цього думали про стійкіші способи видобутку та накопичення енергії. Команда стверджує, що за допомогою нової технології навіть початківці-програмісти можуть перетворити зроблений своїми руками датчик руху на батарейках, наприклад, на датчик, який живиться, сонячної енергії з нескінченним терміном служби. Система BeFree дозволяє пристроям працювати постійно використовуючи переривчасту енергію. При відключенні живлення система припиняє обчислення. Потім, коли живлення повертається, робота відновлюється автоматично, без втрат пам'яті і без необхідності виконувати додаткові операції. Інженери з Японського передового інституту науки і технології і Токійського університету створили АОГЛІМП. Роботизовану кінцівку, яка стане помічником по всякденних справах. За рахунок ножичного механізму, третя рука може збільшуватися і бути як мінімум в два з половиною рази довше передпліччя, а також захоплювати об'єкти в безпосередній близькості від людини. Роботи-маніпулятори в основному фіксуються на верхній частині тіла користувача, на плечах або талії. І хоча деякі подібні системи ви виявилися багатообіцяючими, вони громістки. Команда Хаорана Се пропонує компактну роботизовану руку, яка здатна складатися в кілька разів і не заважати людині на навіть При тривалому використанні. А у Glimp наділили сім'ю ступенями свободи і невеликою вагою. Отже, її зможуть носити навіть діти і люди похилого віку. Крім того, кінцівку можна легко надрукувати за допомогою 3D-принтера. Розробники впевнені, що третя рука незабаром стане модним аксесуаром на кштальт розумних годинників і буде корисна в ситуації, наприклад, приготування в вечері або збирання. Це завдання для виконання яких потрібно маніпулювати безліч об'єктів. Також Ауґлім знадобиться хірургам, будівельникам, продавцям та іншим фахівцям. Але поки інженери продовжують тестувати її, щоб зробити якомога більш зручною для повсякденного життя. Ми плануємо вивчити ефективні способи управління ауґлім за допомогою біологічного зворотного зв'язку, наприклад, сигналів електроміографії. Від м'язів або електроенцефалограми, сказав Хорансе, додавши, що для поліпшення аналізу сигналів хочуть задіяти методи машинного навчання. На сьогодні все. Це була програма Технотека. Найсвіжіші новини науки та технологій. З вами був Олександр Тріпетін. На все добре. Побачимося за тиждень.